Сьогодні планували провести засідання бюджетної комісії Мукачівської міської ради. Проте через відсутність кворуму воно не відбулося. Про це повідомив на своїй сторінці у Фейсбук секретар Мукачівської міської ради Олександр Горічкун. Міський голова вкотре намагається обійти питання перегляду тарифів на воду та водовідведення, спекулюючи іншими фінансовими питаннями громади. Цього разу заручниками міського голови стали жителі міста, які очікують ремонтних робіт на окремих об'єктах Мукачева. Для того, щоб ввести в оману людей та продовжити стягувати з мешканців міста драконівські тарифи, на засідання бюджетної комісії Мукачівської міської ради було винесено питання змін до міського бюджету щодо отримання державної дотації. Тут слід нагадати міському голові, що ним оголошена перерва у пленарному засіданні вже 30 днів, де можна розглянути будь-які питання. Тобто, виносити дане питання на розгляд бюджетної комісії було недоцільно та завідомо провокаційно. Це чітко розуміють чиновники міста, однак свідомо це зробили. Що стосується всіх інших фінансових питань щодо бюджету, всі вони неодмінно будуть розглянуті. Але виключно після того, як на сесії скасують ганебне рішення виконкому про підвищення тарифів на водопостачання та водовідведення. Ми не дозволимо знущатися з містян. Тарифи на воду повинні бути скасовані, а гроші залишатися у людей на власні потреби, а не у кишені чиновників міської ради.